Hello, friends. Добрий день, друзі. How are you? Зараз такий зараз ефір буде. Так, ми хто про що, а голий про баню. Ми будемо розказувати, як вчити англійську мову в Канаді. Вік живи, вік вчись. Так. Англійську мову. Розкажемо про всі можливі способи і неможливі, як вивчити мову. Сподіваюся, що щось вам стане у нагоді. Що ми робили, випишіть, що ви робите. Ми поділився своїм опитом, ви діліться своїм. Перш ніж ми почнемо ділитися своїм досвідом, поставте лайк, підпишіться на канал і поїхали. По-перше, взагалі, нафігато вам потрібна мова в Канаді? Бо вона офіційна, тут англійська мова та французька, і без неї нікуди, ні туди і не сюди. Так, тому що мова – це, в принципі, головний індикатор вашого успіху в Канаді. Чим краща ваша мова, тим більше шансів, що ви доб'єтесь успіху в Канаді. Знайдете більш високооплачувану роботу, зможете швидше інтегруватися в канадське суспільство, знайдете місцевих друзів. Все буде легше. Так. Легше буде ходити до доктора, до магазинів, спілкуватися по телефонам, щось замовляти, вирішувати ваші питання, подаватися на імміграцію самим. Тобто від мови залежить дуже багато. Це не основний, не єдиний фактор вашого успіху, але один з найголовніших. Так. Те, що в Канаді іноді важливіше, ніж гроші. Це саме знання англійської мови. Так, приїхали, поняли, нафіга вам мова. Тепер давайте будемо розказувати, як ми вчили мову в свій час. По-перше, в школі, як і всі, потім в університетах, потім на курсах. Я ходив на який курс? British Council. Не дуже довго, там буквально 1-2 семестри. Але чи могло на інтенсив, але потім розмова. Так, ну тобто мова, вона не взялася якби зі стелі, вона приходила поступово, тобто майже все життя. Тому якщо, ну, вчити мову треба все життя, насправді. Але ось якийсь такий поштовх на те, щоб справді вчити, щоб переїхати до Канади, ми почали справді вчити, коли вирішили, що ми будемо переїжджати. Ну, мій шлях умовний. В школі я єдиний предмет, який я ненавиділа, то була англійська мова. В університеті ще гірше, бо вона якась була мова, перекладали статті. І потім вже, коли я пішла на роботу, я пішла, знайшла курси. Я знайшла бізнес на англійську мову. Майже одразу, як я випустилася, я знайшла курси, ходила на них. Потім інші курси, потім British Council. Ми ходили на 2-тижневий інтенсив, це по 4 години кожен день, 2 тижні. Потім десь на роботі. Тобто, і я, ну, скажу чесно, в якийсь момент ще в Україні відбила всі ці курси англійської мови за одну співбесіду, коли тільки тому, що я розмовляла більш-менш англійською мовою, мене взяли з однієї компанії в іншу, зарплата була в 3 рази більше. Ну, тобто знання мови вам знадобиться не тільки в Канаді, а всюди у світі, де ви живете, тому що знання англійської мови – це шлях до успіху. Вища зарплата – більше можливостей. Ще такий момент, те, що мова, яка вам знадобиться в повсякденному житті, на роботі, це не зовсім та мова, яка вам потрібна для здачі іспитів. На іспити, на IELTS, на CELPIP, на будь-який англійський іспит треба готуватися цілеспрямовано під цей іспит. Тому що там є там такі речі, як тайм-менеджмент, коли треба вкластися в відведений відрізок часу для того, щоб встигнути все перекласти там або написати. Там, ну, трошки інші навички, тому готуватися до іспиту треба іншими способами, ніж просто вчити мову. Треба більш інтенсивніше саме концентруватися на здачі іспитів, як такого. Ну і шукати якогось викладача, який в тому розуміється, зможе вам. Ну, стосовно де і як вчити мову, як, давай будемо перечисляти. Перше, ну, школа, університет і курс. Самі. Ви можете вчати мову самостійно, ви можете вивчати її в групах. Ви можете вивчати мову з репетитором, сам на сам. І ці всі способи, вони доповнюють один одного. Не можна сказати, що один з якихось способів буде універсальним і підійде вам на 100%. Тобто треба комбінувати різні, як
чотири є навички, там speaking, listening, learning, writing, і от чотири навички, які тестують на іспитах, ось вони всі можуть більш ніж по-іншому з різною ефективністю вивчатися з різними засобами. Наприклад, спікінг краще вивчати сам на сам з репетитором. Ну, або в групі, якщо ви там дуже багато. Невелика група, так. І у вас є можливість розмовляти. Райтінг ви можете самі робити. Нічого там такого суперважкого. Ну, авто перевіряти. Райтінг я ще також взяла з репетитора. Моя. Тобто, ці аспекти володіння мовою, вони можуть тренуватися різними способами. А потім важливий спосіб – це погружати себе у це середовище. Обов'язково для того їхати в Канаду. Тобто дивитися вдома серіали на англійській мові з субтитрами, слухати музику, радіо, там, що завгодно. Ну, тобто є люди, які сприймають інформацію вухами, є, які більше сприймають візуальну інформацію. Тобто треба зрозуміти себе і вибрати той найефективніший спосіб, який підійде вам. Я, мені дуже подобався, залежно від того, що вам подобається, я люблю серіал «Друзі», Меттью Перрі, «Rest in peace, please», тому що він помер вчора. Але «Друзі», вони класні, вона дуже легка мова, вона мова, яка щоденного використання. І ви можете або субтитрами українськими дивитися, або з англійськими дивитися, те, на якому рівні ваша мова. Але якщо ви себе заставите, спочатку навіть заставите його слухати, воно буде краще і краще і краще. Ви не помітите, наскільки ви зробите прогрес в вашому listening і розумінні мови за там півроку майже. Так, насправді це середовище англомовне. Воно вам допомагає не тому, що от таке це має, відбувається якась, а тому, що ви вчите мову як дитина, яка тільки народилася в світ. Мала дитина починає розмовляти десь там на другий рік свого життя. Чому вона починає розмовляти? Тому що вона цей рік вона сприймає інформацію від мами, там, тата, від всіх звуків навколишніх. Ну, тобто, айпаду. Ну, тобто вчить мову ось, жодна дитина не вміє розмовляти там з першого дня свого життя. До речі, дуже класно мені дали пораду якийсь мій вчитель ще в Україні. Він був англомовний, і він сказав, знаєш, ти спочатку навчися розмовляти, а потім ти вже навчишся цим правилам. Бо якщо ти, як дитина, вона не знає, що такі всі ці правила, да? Вона не розуміє, яка це граматичні структури, де там префікси, де там суфікси. Вона просто вчиться розмовляти. Так само і ви, навчитися розмовляти, а потім, on top of that, ви додаєте якісь правила граматики. І мені, правда, це сподобалось. Тобто, дуже часто в школах ми себе по-іншому. Спочатку правила, past perfect, continuous, а потім вчимося розмовляти, у нас така каша в голові. Так, ну, насправді, коли ви приїжджаєте до Канади, вам правила ці граматичні, вам не дуже стануть до пригоди, поки ви не забажаєте глибше вивчити мову. Для того, щоб просто на вулиці спитати, там, як прийти в бібліотеку, мова не потрібна. Фрази треба знати. Мова потрібна, а правила не потрібна. Не дуже потрібна. Тому ось спосіби вивчання мови через сприйняття і максимально з різних сторін, це працює. Не треба, там, наприклад, ви якийсь серіал почали дивитися, ніфіга не зрозуміло, є бажання все це виключити, тобто дурну англійську мову, не треба, не треба відразу здавати. Дайте собі шанс. Дайте шанс, воно потім поступово прийде. От, наприклад, коли ми приїхали до Канади, я до себе відчував, що я розумію відсотки 80 того, що люди кажуть, мабуть, 80-80. А на радіо то і 20. А потім з часом цей відсоток зростав максимум зараз. Майже 100%, ну, буває випадки, коли там якийсь акцент незрозумілий, але в цілому, тобто, можна зрозуміти все, що тобі люди кажуть. Іноді важче довести свою думку, але все одно це також приходить з досвідом. Це як маса, це як мишці. Мускули, треба їх тренувати. Англійська мова – це такий мускул, який треба тренувати все життя. Ну, і починати, ну,
можна з зовсім елементарних речей. Наприклад, переведіть ваш телефон, там, ваші всі девайси на англійську мову. Це вам точно не завадить. Тому що, ну, це таке спротив навіть, мінімальний. Ви поборете, і потім вам буде трошки легше. Такі маленькі перемоги над собою, вони вам додадуть впевненості, ви швидше потім вивчите мову. А ще стосовно способів, якщо ви вже в Канаді, тобто багато є варіантів безкоштовно вчити мову, наприклад, на мовних курсах, яку надають різноманітні сеттлмент-центри, організації, які безкоштовно допомагають українцям. Буваємо і там різноманітні центри вивчення мови, там дофігіща, в кожному місці вони є. Ви приходите, дуже вони ефективні, я б не сказав. Ну, вони безкоштовні, це головне. Ви приходите, ви здаєте тест на рівень, вас записують в групу більш-менш вашого рівня, потім ви почнете спілкуватися. Єдина порада, не затримуйтесь дуже на тих курсах, там достатньо 2-3 місяців, щоб трошки підняти ваші навички, і засиджуватись, і думати, от я ще трошечки. Мені не вистачає. Так, і я підійму, а потім вже почну там ходити по співбесідах, піду шукати роботу там, і так далі. Це не так. Найефективніший спосіб вивчити мову – це піти на роботу. На будь-яку роботу, на якій, ну, якій вам треба буде розмовляти більш-менш трошки на англійській мові, навіть з колежанками, колігами, а не там, з клієнтами. Тому не відкладайте, бо це ще трошечки, це дуже така, як ті піски. Вони засмокнуть ті курси, ви там будете роками ходити і не наважитесь ні на що. Так, самі курси, вони можуть бути ефективними, коли ваш рівень мови не дасть, ну, basic, або менш ніж basic. Ну, тобто, любий маленький рівень, і ви, вам треба хоч якось почати розмовляти. Коли ваш вже такий середній, більш-менш рівень, то все-таки краще не витрачати мов свій час на ці курси, а вже піти працювати, або ще краще знайти собі репетитора. Або і то, і інше. Так, або і то, і інше. Ну, тобто, чим більше варіантів, тим краще. Репетитор, як на мене, це найефективніший спосіб, щоб підготуватися до іспитів, і найефективніший спосіб, щоб підготуватися до проходження співбесід. Ну, взагалі, якщо є питання, ви питаєте, вони вас поправляють, ви набуваєте той confidence, впевненості для того, щоб вам було легше розмовляти. Так, і всі ми радимо сервіс PrePlay, це український сервіс, українці його придумали, один з крутіших українських стартапів. Вже там дуже багато людей, в них там і в Барселоні офіси, і в Америці, і де завгодно, в Україні, в Києві. І у них дуже класні сама система. Ви обираєте собі викладача з будь-якої країни світу, можете вивчити будь-яку мову, там більше 50 мов. Наша дитина вчила японську мову, так через PrePlay. Зараз французьку. Або там є тютори по математиці. Я брала один урок сольфеджіо. Ну, тобто там не тільки англійська, все але англійська, французька там точно є. Вартість навчання одна година академічна. Залежить від жадібності того викладача, де він живе. Де він живе? Там від 8-10 доларів за годину до... Від 8-10. Не 8-10. Від 10 доларів. Українські викладачі, які живуть в Україні, коштують там 10-12, може 15 доларів. Іноді більше, але це залежить від його досвіду. Якщо тільки починають вони там робити, то це менше. Ви можете взяти пробний урок, який вам не буде коштувати нічого, або там зовсім небагато. Або можете підписатися, буде посилання в описі під цим відео. У вас буде знижка 70% на перший урок. Через нашу реферальність. Можна. Потім там є, я хочу навіть спробувати, там є дуже різні уроки. Вони із англійської тренують і ваш акцент, і ваш, як ви спілкуєтесь, і ваш speaking skills, як ви розмовляєте, як ви це подаєте, і піч, і ще така цікава штука, коли ви вже будете в Канаді, знайдете більш-менш непогану роботу, в якій будуть бенефіти, тобто додаткове страхування, ви можете найняти собі логопеда.
який вам виправить ваш акцент, ну, або буде намагатися його виправити. Він не виправить, він вам підскаже, що ви можете зробити, щоб його покращити. Але це дуже важка операція, я пробував. Так, тобто можна цей акцент трошки флав'янський, трошки підправити, трошки убрати. Але не треба соромитися своєї мови, якщо ви там в Канаді, то тут всі приїхали, всі розмовляють з акцентом. Навіть, всі розуміють один одного. Особливо, якщо це велике місто, то вас точно зрозуміють. Ну, у мене це зайняло декілька років, щоб прийняти той факт, що я ніколи так, щоб взагалі без акценту не зможу розмовляти. І в мене все одно це не моя мова, і я навіть горжуся тим, що я розмовляю трьома мовами. Вони тут розмовляють однією мовою. Тобто, круто. Так, ще у вас може бути така річ, яка в мене була особиста, така мовна депресія, коли ви соромитесь своєї мови, не хочеться вам розмовляти, ви думаєте, що все погано і все таке інше. Ну, тобто самі себе так принижуєте. Насправді не треба це робити. Це може бути, але це потім з досвідом і з роками пройде. Але деякі люди через це проходять. Через це треба просто пережити, щоб не закопуйте себе. Все одно ваша мова не буде як у носії. Тут для того треба тут народитися або приїхати маленьке. Або дуже багато працювати над тим. Все одно акцент буде, все одно вас інколи не будуть розуміти. Але це не ваші проблеми, це проблеми тих людей, яким ви будете щось говорити. І ще такий момент. Так. Якщо вас взяли після співбесіди на роботу, це доводить, що вашого рівня мови достатньо. І тому себе також не принижити, що я не зможу. Якщо вас взяли, вони бачили, що вони взяли, і вони розуміють. І всі розуміють, що окей, він може зараз, чи вона трошки не так розмовляє, але через півроку будуть на тому самому рівні, як всі інші. Тобто люди дуже до того відносяться легко. І вони розуміють, тобто не принижуйте себе. І ще можу один момент, два сказати. Колись мій викладач казав мені, що дуже круто 10 хвилин на день, або там кожен день намагатися читати якийсь англійський текст або книгу. Просто уголос читати, щоб ви розуміли не тільки, що ви читаєте, навіть можете не розуміти, що ви читаєте, але щоб ваш мізок він чув ті конструкції, які використовуються в книжці. Це перше. Друге, читайте книжки, які ви вже читали, знаєте, розумієте сюжет, якщо у вас ще не така крута мова. Тому що, по-перше, ви знаєте, що там буде, і ви можете здогадуватися якісь речі, але все одно воно будує вашу мову і ваше розуміння і читання. Окей, давайте резюмувати. Тобто, вчити мову можна багатьма способами. Головне – знайти найефективніше для вас, виходячи з вашого складу, вашого ума і так далі. Тобто, можливо, для вас краще заходять серіали, можливо, якісь тексти або репетитори. Ну, тобто, пробувати треба все. Воно доповнює один одне, і такий ефект синергії потім зіграє свою роль в тому, що ви швидше вивчите мову. А друге, бажано вчити мову до переїзду в Канаду, тому що коли ви вже будете тут, може не бути часу на ті курси, додаткове навчання. Ну, що тут буде дорожче коштувати в плані часу вашого. Да. Чим раніше ви вчите мову, то переїзду в Україну, це буде краще для вас, для вашої адаптації. Пробуйте різні способи. Інколи вони достатньо дорогі, але це спосіб інвестувати в себе і підняти свою вартість на ринку праці. Чим краще ви знаєте мову, тим більше ви будете заробляти. Ось такі в нас поради. Сподіваюсь, що ви щось цікавеньке для себе сьогодні знайшли. Напишіть в коментарях, як ви вчили мову, що вам більше за все зайшло. Тобто, який спосіб був найефективніший. Ну і ставте лайк. До нових зустрічей. Thank you. Bye. Пока-пока. Бай-бай.